Чим молодше діти, тим швидше вони зазвичай оговтуються від стресів, кажуть психологи. А от 9-річна Саша з прифронтового Торецька усе ще часто замислена, згадує, що довелося пережити. В сусідній будинок прилетіло 5 мин. І воно попало на дерево, і мені в руку сюди попало. Я була в квартирі, я слышала її крик. Це був шок. Батько миттю забрав доньку з вулиці, а сусід надав першу допомогу. За кілька днів Саша опинилась на операційному столі. Поранення виявилось важким. Лікарі ледве врятували руку дівчинки. Я сиділа під операційною. Вони сказали молитись, тому що якщо інфекція пішла в кость, то руку ампутують. Після операції стало зрозуміло, що без реабілітації не обійтися. Коли Саша нервувала, рука боліла, а ще німіли пальці. Дітки, які отримали травми, значить, у нас відвідують басейн великий плавальний з буржавською мінеральною водою, різного виду масажів, отримують фізіопроцедури, мається на увазі ванни, грязі. І дуже багато занять проводиться з дітьми полікулювальній фізкультурі. Такі діти потребують і психологічної реабілітації. Дітки прийшли до нас, по-перше, замкнені, не розмовляли. Але наші всі зусилля, проходження процедур, спілкування з медичним персоналом, з психологом, з іншими дітками, в ігровій кімнаті, відновилося фізичне здоров'я набагато і відновилося психологічне здоров'я також. Для Саші та інших дітей, які постраждали від війни, це стало можливим завдяки проєкту Рінат Ахметов «Дітям. Реабілітація поранених дітей». Він був створений 6 років тому для підтримки малечі із Донецької та Луганської областей. Після початку повномасштабної війни було прийнято рішення щодо розширення географії допомоги. Дочері процедури ці допомогли, у неї пальчики перестали німіти. Не всі сім'ї можуть дозволити собі таке лічення. Я дуже благодарна фонду Рената Ахметова. З 2016 року для хлопців і дівчат було проведено 139 курсів реабілітації в кращих санаторіях України. Ми ходимо на процедури разом, ходимо на басейн. Мені тут подобається. Дякуємо фонду Рената Ахметова. Якщо б не він, ми б сюди не попали, і в мене далі боліла б рука. У межах програми «Рінат Ахметов. Дітям» за 17 років підтримку отримали понад 5 мільйонів дітей.